Святе місце порожнім не буває. Сьогодні біля Кабінету міністрів знову мітингували. Цього разу фармацевти та провізори. Півсотні людей у білих халатах вимагали люстрації у державній службі з лікарських засобів. За словами людей, там процвітає корупція, причому як серед старих, так і нових кадрів. У Кабміні на це відреагували специфічно, запропонували люструвати український електорат за його поганий вибір. Біля будинку уряду посадили чиновника. Не за грати, а у крісло. Це був голова державної служби з лікарських засобів. Мітингувальники принесли велику фотографію чиновника і розмістили її на стільці. Саме з нього вимагають почати люстрацію у медичній сфері. Ця людина, коли йшла на посаду, Михаїл Пасічник, казав, що в нього немає ніяких інтересів. Але він до вересня місяця був керівником іще й асоціації аптечної, в яку входять великі мережі, які останні 5 років фактично ведуть війну з малим бізнесом і вимагають монополізацію роздрібного ринку. Люстрація у нас як? Вона буде через рік, через 2, через 3. Або взагалі ми назвали люстрацію, а вона не проходить. Фармацевти кажуть, чиновники лобіюють інтереси одних виробників і заважають працювати іншим. В результаті за все платять прості люди. Медикаменти або дорожчують, або стають дефіцитними. Так, я хворію, в мене є необхідність. Ну просто мої ліки зараз дуже подорожчали. Я імпортні не можу зараз купувати. Я перейшла на вітчизняні. Вони дешевші. Так? Ну, дешевші, ну, мабуть, і якість у них гірша. Лікуватися це взагалі дуже дорого, тому треба не хворіти. Ліки стали недоступні. По ціновій політиці вони ще стали недоступні взагалі по закупівлі своїй. Їх просто немає. І є такі необхідні препарати, яких немає аналогів. Ще одна вимога – контролювати продаж так званих кодеїновмісних препаратів. Вони із опіумом, але продаються у вигляді таблеток проти кашлю чи головного болю. Ми вимагаємо, щоб уряд та президент звернули увагу на те, що фактично влада змінилася, але нічого не робиться. Мінздрав кришує кодеїнову мафію фактично. До людей вийшов співробітник Кабміну, який виходить завжди і до всіх, але сьогодні він був як ніколи красномовний. Сейчас можно найти основания для люстрации любого, даже, по большому счету, избирателей. Можно люстрировать за их выбор. Каждый раз у нас выбирается, а потом через месяц начинаются страдания, не тех избрали. Если есть сейчас кто-то сможет назвать белого и пушистого, и честного, и неподкупного, и который никогда в бизнесе раньше не был, и у которого никогда не было никаких интересов, хотел бы я посмотреть на это. Такого чоловіка. Чиновники пообіцяли фармацевтам зустріч із заступником міністра охорони здоров'я, тож мітингувальники прогулялися ще до адміністрації президента і розійшлися.